Хоча на календарі ще тільки травень, але погода на вулиці досить спекотна. Які лайфхаки використовують криворіжці, щоб врятуватися від спеки? Ну, загалом, при такій сонячній погоді намагаюся не дуже так гуляти вулицями, перебувати десь у холодочку, десь там в якихось закладах. Ось, а вже десь ввечері, коли вже така спека спадає, то тоді вже виходити десь на прогулянку чи по іншим справам. На річку йду. В тіньочку ходити і під кондиціонером сидіти. Лайфхак, живемо в приватному будинку, там прохолодно. А я рятуюся, не знаю, холодною кавою, десь сховатися в якомусь холодному приміщенні, де працюють дуже гарно кондиціонери та витяжки, бо я дуже важко переживаю жару і спека для мене це дуже важко. В офісах сидім, кондиціонери включаємо. Сидіти вдома під кондиціонером. Кондиціонером на роботі, вдома кондиціонер. Біля річки, до парку біля річки на пікнік. У мене є кондиціонер. І, в принципі, так і рятуюсь. Кондиціонер включати. Не виходжу на вулицю. Сидіти вдома. Морожене. Вдіваємося, як літом. Морожено, лімонади. Морожено, лімонади. У мене буде археологічна практика влітку. І навряд чи я зможу хоч якось від неї врятуватися. У мене в гуртожитку немає кондиціонера, нічого. Тому водойму, можливо. А я не виходжу днем, якщо така жара. Нужно виходити після 4. Робота, дом, прохладні напідки, все. Цілий день на роботі у нас поки прохладно, слава Богу, в здані. Вода, більше рідини. Стараємося на жару не виходить більше, а так, як прийдеться. Ну, зазвичай якісь холодні напої п'ю. Там, можливо, холодний кофе, там, бабулці, може, знаєте. А також там сік якийсь холодний, воду. Вентилятори. Домашній сектор, вулиця, сквознячки, все добре. Холодним напідками, все хорошо.